17 січня дитяча школа мистецтв порадувала славутичан яскравим концертом «Різдвяні зустрічі». На сцені концертної зали виступали учні дитячої школи мистецтв. Яскраві дуети, тріо, сольні та хорові виступи. Більшість номерів присвячено темі новорічних свят. Діва сина колисала і добра йому бажала. На усе життя. Обійняла головочко, ти засни, засни, синочко. І поцілувала ніжно уста. I'm wishing on a star, I'm trying to believe that even sounds far, he'll swim me Christmas through. I guess that Santa's busy, cause he's never come around. I think of him when Christmas comes to dawn. She's a baby. Щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будуть дружить, будуть служить, у добруці і злагоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я і добрий мир. Гучними оплесками зал зустрічав переможців вокального конкурсу імені Івана Козловського – Ростислава Максименко, Михайла Гонтар та Давида Баратова. Поміж усіх концертних номерів точно не залишив байдужими жодного з глядачів виступ сопілкарів. В концертній програмі виконувалися пісні різними мовами, зокрема і популярні англійські хіти. It goes like this, it was a fifth, the marathon.
Відзначимо й виступи хору «Дзвони сонця» під керівництвом Олени Фадєєвої, які, як завжди, на високому рівні. А яскравим завершенням концерту став виступ капели «Натхнення», що є досить популярною серед славутичан і вже має своїх прихильників. Загалом захід був сповнений духом Різдва і відповідав своїй назві «Різдвяні зустрічі». Справжній аншлаг, переповнена зала слухачів, свідчили про те, що творчість дитячої школи мистецтв в тандемі з капелою «Натхнення» небайдужа вибагливій славутицькій публіці.